Герої, на жаль, вмирають. Але живуть вони, допоки ми їх пам'ятаємо. Світлана – мама одного із бійців на цих фото. Восени її сину Михайлу Волошуку мав би виповнитися 21 рік. Однак він загинув ще навесні, обороняючи Маріуполь. Його тіло досі в окупованому місті. Чекаємо. Чекаємо їхнього повернення додому. Ця дорога дуже складна, і материнський біль нічим не можна описати. На фото 177 героїв. Усі боронили Маріуполь. Однак на світлинах лише частина захисників. Деякі тіла досі не ідентифіковані. Чимало бійців перебувають у полоні. Тож сьогодні ми зібралися нагадати як за полеглих героїв, так і за полонених. Ми маємо право мовчати. Ми повинні кричати. Оборона Маріуполя йшла 86 днів. 86 днів. Без хліба, без їжі, без води. І майже без жодного зв'язку із рідними. Тетяна Бакум ще з травня не отримувала звісток від свого сина Владислава. Нині у російському полоні можуть перебувати близько 700 бійців полку Азов. А кількість полеглих захисників досі невідома. Найменше, що ми можемо зараз зробити для тих, хто поклав своє життя заради перемоги України, це пам'ятати за полеглих, нагадувати постійно, влаштовувати виставки. Доки вони будуть жити в нашому серці, в наших думках, буде жити про них пам'ять. Світлинами із короткою інформацією матері полонених і загиблих ковальчан разом з депутаткою Ковельської міської ради Тетяною Дружинович вирішили вшанувати пам'ять про азовців. Вони взялися за цю справу і зробили дійсно не просто виставку, яка не може залишити байдуже. 177 світлин. І за кожним з цих людське життя. Напередодні ця фотовиставка діяла у Львові. У Ковалі вона триватиме до 3 лютого. Вона розміщена на 2-му поверсі культурно-просвітницького центру. Ольга Матвєєва, Олег Гаврищук, 12-й канал.